Одразу 4 російські банки стали об'єктами пильної уваги активістів у Луцьку. Представники правого сектору Автомайдану та самооборони зажадали від фінустанов припинення діяльності. Мовляв, вони опосередковано фінансують російське військо. А спершу таблички з назвами банків заклеїли непрозорим поліетиленом, аби не нагадували країни походження. Охоронці цим діям не заважали. Я вважаю, що це або не бізнес, або якби свідоме спотворення фактів. Разом з тим, ну, вважаю, що зараз, якщо буде вчинятися, це буде вчинятися кримінальний злочин. Вивіска має бути заклеєна, поки не завершиться військова агресія зі сторони Росії. І ми до вас звертаємося. Якщо ви будете знімати, ми будемо щодня приховувати, яким чином діяти.